Перший випадок коронавірусу підтвердили в Україні, в Чернівецькій області. Про це під час брифінгу повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Відомо, що чоловік разом із дружиною тиждень тому подорожували Італією, де є спалах недуги. В Україні родина самоізолювалася. Інфікований консультувався з сімейним лікарем та дотримувався рекомендацій, поки не з'явились симптоми. Зараз хворий на коронавірус перебуває у госпітальній базі. Дружина сьогодні перебуває в самоізоляції в своїй квартирі і без будь-яких симптомів гострої респіраторної вірусної хвороби. З нею на постійному контакті знаходиться медичний працівник, і в разі появи симптомів вона також буде досліджена, взяті зразки на дослідження, і в разі необхідності буде проведення її госпіталізації. Медики закликають не панікувати, мити руки з милом, користуватися антисептиками та не контактувати з недужими.